Яка вона? Лазанья по-українськи. Вона прийшла до нас з Італії. З капустою. Треба розібрати на листочки. Юрій Ковриженко зробить кольорове тісто. Це надзвичайно. Як рушничок. Та із найпростіших інгредієнтів. Яйця, вершки, ковбаски мисливські. Приготує справжню. Воно таке красиве, як і уїздний. Ресторанну. Такого ми ще не куштували. Страву честі. У неділю о 9:00.